Люди, це місто Київ. Я тільки що йшла на роботу і побачила тут біля смітника оцю бабусю, яка хворенька, в неї трусяться руки, яка от з палицею прийшла до цього смітника і риється до цьому смітнику, шукає поїсти. Я бачу, що ця бабуся вже знайшла кусок хліба, бачите, це хлібина. Вона знайшла цю хлібину, яку викинули люди. Люди, я не змогла не підійти і включити камеру. Скажіть, будь ласка, ви все життя працювали? Я? Да. Працювала на стройці. Ота, як закрили хімволокно. А ви на хімволокно? Скільки років ви працювали на хімволокно? 45. 45 років ви попрацювали, так? Ви все життя працювали. Я бачу, ви отут показуєте, що ви, можна я зараз зніму. Так. Дивіться, заслужений ветеран праці. Так, це ви заслужений ветеран, бо ви 45 років попрацювали. Ордери, ось. Ні, добре, я все зрозуміла. Золотий. І зараз ви отримуєте дуже мізерну пенсію, і отут ритись в цьому смітнику, шукаєте собі кусок хліба. Скажіть, будь ласка, що ви хотіли передати нашому президентові Порошенкові, який всьому світові розказує, що він провів в країні дуже класні реформи, в тому числі пенсійну реформу, по якій дуже класно живуть наші пенсіонери. Що ви хочете передати зараз? Передайте нашому президентові, що ви хочете йому сказати? Пожалуйста, допоможіть стареньким. Уже таким, що проробили всю життя, заслужено, 200 серебряних медалі, одна золота, заслужено, кругом, всюду проробила, а тепер не можу у больницю навіть лягти. От. У вас не вистачає грошей на ліки, на лікування? Дякую. Я бачу, що вам дуже важко зараз казати. Ну, ось така реформа пенсійна. Ось таке життя зараз наших українців. Дякую вам, що ви поспілкувалися зі мною.